Міжгалузева спартакіада об'єднала представників найрізноманітніших галузей та професій. Її мета – показати приклад молодому поколінню та відродити спортивний рух серед фізкультурних колективів. Колективи формуються вже не на корпоративах за столами, а от тут, на полях, ви станете міцними, дружними командами і вже потім в своїй роботі зможете досягати набагато більших і більших успіхів. Ми зібрались зі всіми товариствами, це товариство «Україна», «Спартак», «Динамо» та «Колос», і возобновляємо такий всеукраїнський рух, як програма президента об'єднання фізкультурно-спортивних товариств, об'єднання трудових колективів, який входить це і профспілкові організації, і банківська сфера, і сфера ЖКХ, і сфера бізнесу. Щороку на підтримку діяльності фізкультурно-спортивних товариств з обласного бюджету виділяється сума, цього року це 1,4 мільйона гривень. Ми їх розглядаємо як такий первинний рівень, на якому люди масово приходять, діти, учні шкіл масово приходять до спорту. І для багатьох це стає такою першою сходинкою вже до професійного зростання, до професійного спорту. Участь у змаганнях взяли 11 команд. Вони мірялися силами у 6 видах спорту. Легка атлетика, настільний теніс, гірьовий спорт у 2 вагових категоріях, настільний теніс, шашки і мініфутбол. За кожний вид змагань команди отримують за зайняте місце бали. Потім ці бали сумуються і за загальною сумою балів визначається переможець. Кожна команда має право і повинна виступати в кожному виді спорту. Так, представник минулорічних переможців команди підприємства АТП-2528 Сергій Булат обрав для себе шашки. Адже ними він займається вже 30 років і є кандидатом у майстри спорту. В тому році суперників було мало, зайняв перше місце. В цьому році теж, думаю, що в лідерах буду. Змагання проходять за коловою системою. Це коли кожен ігрок зіграє 9 партій, кожен з кожним. Переможець визначається за сумою набраних очок в усіх іграх. Якщо, наприклад, декілька учасників або два учасника набирають однакову кількість очок, то переможець визначається за додатковими критеріями. Якщо ці критерії однакові, то буває таке, що або додатковий матч, або взагалі жеребкова. На цих змаганнях кікбоксер Сергій Кужельний став капітаном футбольної команди, яку збирав сам. З футболу більшість, також з команди ФК Чернігов, це мої друзі вже багато років. Намагаємось виступати в кожному виді, мабуть, все життя займаємось спортом, тому без різниці від спорту, але ж футбол більш такий потужний вид, якому більшість очок на цій спартакіаді, тому футбол та задача стоїть перемогти у футболі. Олег Середа вже 15 років професійно займається гірьовим спортом. Вже встиг стати чемпіоном України та переможцем всеукраїнських змагань. Під час спартакіади він показав себе не тільки у рідному виді спорту, змагався у перетягуванні канату. Ось так от дався канат, звісно, без підготовки. Треба було футболочку одягати для такого упражнення. Ну, к сожалению, легкий травматизм, але для гірьового спорту, думаю, пойде. Усі переможці змагань отримали кубки та грамоти. Подібні спартакіади планують проводити і надалі. Вже розписано план змагань окремо по кожному виду спорту. А з 14 серпня розпочнеться серія змагань з мініфутболу серед учасників АТО.